святкувати свято у Буршівському районі обходиться без участі цих чарівних жінок у колоритних чорних вишиванках. Їх запрошують на різні імпрези, фестивалі, конкурси. І всюди бійчанки представляють неповторну культуру пісні Борщівського краю з теплотою і любов'ю. Знайомимося. Віра Тесля – керівник народного аматорського ансамблю «Більчанки» Більчозолотецької музичної школи. Парасковія Миськів, Світлана Чемишин та Людмила Шумоляк. Половину нашого успіху то додають ті наші сценічні костюми. Це старовинні більчанські вишиванки, чорна борщівська сорочка, так звана. От. Ми куди їздимо на конкурси, і були в Криму, там і в Кіровограді, далеко від дому, всі задивляються на наші сорочки, цікавляться, подобаються їм ці сорочки, ми розказуємо дуже, тому що історія чорної сорочки дуже багата. Ці вродливі співучі жінки у старовинних більчанських вишитих строях є візитівкою села. Незважаючи на сільську повсякденну працю, домашні клопоти поспішають вечорами на репетиції, щоб відродити народну пісенну творчість. У мене батько дуже гарно співав, мама теж співає, ну так собі. А батько дуже гарно співав, дуже гарний тенор мав. Угу. Миритеся ви у гурті? Миримося, сваримося. Та в основному, чого нам сваритися? Українська пісня згуртовує, нема чого сваритися. Ну, але і колектив цей гурт багато чого зобов'язує. Так? Ну, зобов'язує, так, я вам скажу, бо господарка в селі завжди є і завжди треба все лишати. І часом і свині голодні, і по-різному буває. Часом щось і недороблене, але йдеш, лишаєш, бо маєш, отримуєш від того задоволення. У репертуарі цього колективу, яких тільки пісень немає – і лемківські, і покутські, і подільські. Серед родзинок – композиції на слова тернопільських поетів Євгена Зозуляка, Богдана Мельничука, Ганни Костів-Гузки, Марії Баліцької, Ірини Чуйко,
а також твори композитора Ярослава Зланкевича. Інша, не менш цікава частина репертуару – автентичні, більш золотецькі композиції, записані від старожилів. Спочатку нервувався, злостився, але йому сказала: слухай, це моє життя. Я хочеш, приймай, не хочеш, ну я інакше не можу жити. І все, він змирився. Навіть зараз каже: Світланка, живенько збирайся, тепер люди чекають, швиденько впізнишся. Я співаю ще з років, коли я навчалася в музичній школі. Світлана Вікторовна, мене вчителька по фортепіано, Віра Романівна по вокалу. Так що я попала в колектив недавно, буквально вже буде десь 2 роки. Так. В кінці літа буде 2 роки, а я попала, можна сказати, та як в свою тарілку, бо того, що мої вчительки, я їх знаю, вони мене, я в них виросла на очах, можна сказати, і мені дуже комфортно відразу стало в колективі, вивчила репертуар. Серед неймовірно красивої природи Борщівського району і пісня лине по-іншому. Вона набуває легкості, душевності і польоту. Та й не може бути інакше. Повітря настояне на ароматах лікарських трав, духовність, яка передається від давнього печерного храму. Спокій, який нам у Тернополі може тільки снитися. Чорнобрива галочка моя, чорня вага є ще чорнобрива галочка моя. Дуб на дуба похилився,
летів комар та й убився. Ой, де ж там, де ж там, де ж там, летів комар та й убився. Ой, де ж, летів комар та й убився. Летіла муха скати комарика рятувати. Ой, де ж там, де ж там, де ж там, комарика рятувати. Ой, де ж, комарика рятувати. Звідки йдеш, чоловіченьку, із корчми? Що ж ти несеш, чоловіченьку, куль соломи? А що в тій кулі черевички, кумі, кума сіла, розвертіла, та й на кому полі діла? Гей, кум, чику-чику, ти голуб, чику-чику, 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 ти до мене не ходи, та й нікому не. Кажи, зібрав батько компанію, невелику, але чесну. Гей! Карпа, Гліба і Дем'яна, Павла, Гриця і Івана, Яцька, Сецька і Кирила, і Гаврила, і Данила, Петра, Дмитра, Опанаса, Гарасима, ще й Тараса. Максима, Омелька, ще й Терешка. Біжить Ганка, ще й Тетяна, страшать батька Куперяна. Гей! Біжить Ганка, ще й Данилко, тікай, батько, худа, ведко, ось мамуся, де всім буде. Один каже, іскримося, другий каже, признаймося, один каже, сидім тихо, другий каже, буде лихо. А Куперян каже, якось то да буде. А Куперян каже, якось то да буде. Вільчанки беруть участь у всіх святах краю. Кажуть, що побували вже у кожному селі району. Часто мандрують і всеукраїнськими фестивалями. Одне з найулюбленіших їхніх свят, звичайно ж, у Борщівському краї цвітуть вишиванки. Кожного року заздалегідь готують для нього нову пісню. За роки, проведені пліч-опліч, голос до голосу, навчилися відчувати одне одного невідмінно. Ми так один одному все допомагаємо, просто я би без цього гурту, якби якась така була бідна, ну фактично не дуже бідна матеріально, але духовно дійсно якось так би мені було дуже так сумно і одиноко. А так вони дуже цікаві, кожна по-своєму і дуже збагатилися духовно, бо ми їздимо по церквах, співаємо обряди молодої. Я би не знала цих всіх обрядів, а ми сідаємо в музичній школі, беремо шлюб і все вчимо. Мама дуже хотіла, щоб я співала, і тим більше, що не десь далеко, а я вдома на місці, і вона знає з ким, вона знає колектив, і дуже їх всіх також любить і поважає. Так що вдома всі дуже задоволені. Одне єдине, що моя дитина, Станіслав, йому було ще 5 років, він зараз закінчив перший клас. Йому було 5 років, він каже: «Мама, а де ти йдеш?» Я кажу: «То музичну, а що таке?» «Хто тебе записав у музичну? Нащо? Ти теж туди ходила, відпишися від музичної». Я кажу: «Не можу відписатися, бо то вже так, як моя робота». Ну, фактично, я за фахом ще не працюю, я закінчила Кам'янець-Подільський університет. У мене спеціальність музичне мистецтво, художня культура. На жаль, зараз такої перспективи немає на місці, щоб була робота, але я дуже задоволена, що вони мене взяли в колектив. У колективі усі виросли на місцевому фольклорі. Усім знайомі пісні, які співали їм ще їхні бабусі та прабабусі. А автентичні народні строї додають колориту до професійного виконання. Небі зійшов, а мій
цілував її уста, я б цілував її уста, якби вона дозволила, я б цілував її уста, я б цілував її уста, якби вона дозволила. А вже місяць на небі зійшов, а вільний до мене прийшов. Я б го любила, любила, я б го любила, любила, я Подружжя Віра та Микола Теслі приїхали до Більче Золотого на початку 80-х. Тут відкрили школу мистецтв, тут розквітав їхній талант. Більше 30 років живуть Теслі у парі. Доля подарувала їм двох дітей. Дочка Таня закінчила Львівську музичну академію імені Миколи Лисенка. Нині аспірантка. Викладає в академії та духовній семінарії. Пише музику, вірші, співає. Син Роман працює звукорежисером квартету «Гетьман». Коли дочка приїжджала з Львова, син Ромко з Києва, до речі, вони також, як і ми, закінчили Тернопільське музичне училище, тобто пішли нашим шляхом, от, і ми вже співали квартетом, скажімо собі так. А професійно, ну, я не знаю, напевно, сталося тоді, коли першу пісню написав Ярослав Зункевич, от, яка називається «Піснями звенить наше рідне село», так? От, і після цього, на сьогоднішній день, ми вже записали 12 пісень, а може вже і 15 є. Ось така історія нашого дуету. Хто задає тон у вашому дуеті? Звичайно, що Віра, тому що вона за фахом є диригент, вона є випускниця Тернопільського музичного училища, а потім освіта Харківський інститут культури, як хормейстер, як диригент. А я є за фахом тубіст. І часом в нас виникають, знаєте, такі моменти, коли мені вдасться заспівати добре, я кажу, що то нічого не кажу. А коли десь не виходить щось, то я кажу, прошу вибачення, я за фахом тобі, духовик, так, це означає, що освіта як випускника Тернопільського музичного училища по класу туби, і потім, так як і Віри, Харківський інститут культури, тобто я професійний тубіст, я можу добре заграти на тубі, мені дозволяє дихання, мені дозволяє освіта і мені дозволяють губи. Пишу тобі просінь пізню, коли горить калина у саду. Калина, калина красна, у чорні коси заплелася знов. Як мало часу, як на світі мало часу, нам нашу вічну осене любов. У ній печаль розбудь, в ній і ніжність, коли ніколи зради в ній нема. Я напишу тобі просінь пісню, яку в душі не замете зима. Калина, калина вірна, бо без кохання не цвіте вона. Я тобі вірненька вірю, моя ти осінь і моя весна. Вона і осінь наче серця,
яка мене в мелодію зове. Калина, калина вічна, як вічні наші мрії сади. Я тебе кличу, я тебе рідненька кличу, прийди у мою пісню назавжди. Калина, калина вічна, як вічні наші мрії сади. Я тебе кличу, я тебе рідненька кличу, прийди у мою пісню назавжди. Калина, калина вічна, як вічні наші мрії сади. Я тебе кличу, я тебе рідненька кличу, прийди у мою пісню назавжди. Як творчі люди зживаються в одній сім'ї, в одному колективі, взагалі в одній пісні? Ви знаєте, як коли? Всіляко. По-різному, по-різному. О, справа в тому, що раз дует, значить це є двоє. Раз співаємо, значить мусимо теж бути гуртом. Раз їздимо на концерти, значить їздимо разом, так? О, ну, воно часом як за дуже близько теж не дуже добре, але в основному я особисто радий тим, що поряд мене є такий добрий наставник, керівник і вірний товариш. Дует Микола та Віри Теслів репрезентує пісенне багатство Тернопілля і унікальну борщівську чорну вишивку, адже борщівський край – край неповторних вишиванок. Вишиванки ясніють барвисті,
з-під вишиванки прибрав синяву. Стигле колодця і кетя калини, маємо волю уже наяву. Молимось Богу за щастя України. Пісня звучить, доля країни святково-рочиста. Збулися мрії, прийшла світла мить, і вишиванки ясніють барвисті. Світ вишиванки вібрав синяву, стигле колося і кетя калини. Маємо волю уже наяву, молимось Богу за щастя України, за щастя України.